Будемо ось це, ось це і це. Привіт на каналі Веронічка. Сьогодні ми маємо три набори, так? навчальні набори, де можна вирощувати кристалики. І ще в нас є набір для малювання. Покажи Доня. ослик. І сова. Але будемо все робити по черзі, так? Відкриваємо перший набір, йолочка в кристалах. Ні, давайте інший набір. Веронічка прочитала інструкцію. Що пише інструкція, що потрібно. Ми відкрили оцей набір ялиночка в кристалах, і пише, що потрібно скласти ялиночку, ось з таких паперових заготовок. Так? Доня? Так. Складаємо вось ялиночку, покажи. Ну, в нас синя, напевно, ялиночка. Вось вось. Так? Вось вось. Ну, подивимося, яка вийде. Є в нас хімія. Пише, що хімія дуже небезпечна, може викликати опіки. Тому треба працювати в рукавичках і не можна вдихати пари. Тобто ми тут будемо робити не тут на кухні, напевно. Так, і наша ялинка росте за 6 годин. Починаємо. Складаємо ялиночку. Ми зробили ялиночку, та, скрали, з таких склали заготовочок картони. І тепер будемо молити нашу хімію. Налиємо її в стаканчик. Пише, що через 6 годин виростуть у нас кристали. Опа, побачимось, коли виростуть кристали. Так. Томки! І ми будемо робити вас. Так. Um, um, um. Привіт на каналі Вернічка! Сьогодні ми зробили ось таку красиву ялиночку. Uh. Прийшло вже багато годин, відколи ми залили туди кислоту і uh. показуємо вам ось таке чудо, яке в нас вийшло. Дуже гарні кристалики. Ось такі кристалики повиростали дуже-дуже красиві. Правда, вони дуже делікатні. Якщо їх чіпати пальчиками, то вони обсипаються. Насправді, дослід дуже гарний. Ми за ним слідкували, і дуже воно швиденько все гарно росте. Ось так. Придбайте собі і спробуйте. А сьогодні ми говоримо вам всім папа, -па, разом па -па. з нашими сніговичками, так? Па -па. Папульки, підписуйтесь па -па. на наш канал, па -па. будьте чемними, і до вас прийде святий Миколайко. Папа!